У Росії затримали розробника популярної вірусної програми, з якою пов'язують до 80% комп'ютерних загроз останнім часом. Інтернет-спільноті затриманий відомий під прізвиськом Понч. Свою програму Black Hole він створив ще 3 роки тому і успішно здавав у оренду за $50 на добу іншим охочим заподіяти шкоду. За статистикою, лише торік за допомогою Black Hole було поширено половину відомих на сьогодні комп'ютерних вірусів. Хакера такого рівня в Росії упіймали уперше.